наші краяни, що побували за кордоном, з усією очевидністю зрозуміли необхідність вивчення англійської мови, особливо розмовної. І ось, зокрема, педагог за професією Михайло Ломпас, мешканець селища Битків, побував ще у Сполучених Штатах Америки за програмою обміну екологічними знаннями щодо охорони навколишнього середовища. Повернувся додому із планами створити у своєму гірському селищі спеціальну школу для дітей по вивченню розмовної англійської мови. І посольство США пішло йому на зустріч, виділивши спеціальний грант. 1 липня навчання у Битківській школі вивчення англійської мови стартувало. Сьогодні дуже щаслива і рада вам розповісти нашу таку приємну новину сьогодні. Отже, з чого все починалося? Напевно, я вже казала, це на батьківських зборах. Напевно, ми всі, наша школа, дітки були всі дуже чемні, слухняні. І нам з цього року подарунок такий гарний. В чому полягає цей подарунок? Отже, у рамках проекту американського, про який детальніше розповість Михайло Петрович Ломпас, ми розпочинаємо сьогодні, 1 липня, школу вивчення англійської мови для учнів нашої школи. Ми знаємо всі, що вивчення англійської мови завжди проблематично. Як вчителі ми це бачимо, і батьки завжди змушені оплачувати додаткові уроки учнів, так, щоб краще засвоювати англійську мову. Але в наших умовах у Битькові це складніше, в надвірній там є багато гуртків, де це є змога. Наш трошки складніше, а також це кошти батьківські. А сьогодні ми маємо таку можливість організувати цю школу, ці курси для наших учнів безкоштовно. І ми віримо в успіх, надіємося, що це принесе великої користі. Починання особливе тим, що нині необхідність серйозно знати англійську мову зрозуміли самі наші люди. І знайшлись подвижники, які самостійно виконали величезну організаційну роботу. Минулої осені, в листопаді місті, на сайті посольства Сполучених Штатів було вивішено грант на отримання, тобто конкурс на отримання гранту, і одним із питань було це вивчення англійської мови. Як ви всі знаєте, цей рік є роком англійської мови, оголошений президентом України. І я подав документи для отримання цього гранту. І в квітні-травні місяці мені прийшло повідомлення, що я є переможцем конкурсу і отримав грант на суму 3,5 тисячі доларів для відкриття школи англійської мови при Битківській початковій школі або при Битківській школі першого ступеня. Спільний проект посольства США і жителів селища Битків на Прикарпатті ясно говорить, що Україна впевнено йде в напрямку цивілізованого світу, який вітає ініціативу простих українців. В чому полягає суть гранту? І суть полягає в тому, що виділяються кошти для придбання технічних засобів, для оплати вчителів, які будуть вчити цих дітей, і діти будуть займатися літом два рази в тиждень по півтора години, а на протязі року від вересня місяця до 1 червня, бо цей грант розрахований на рік, раз в тиждень суботу. Тобто це зараз на даний час ми її назвали якби літня школа, а з 1 вересня це буде вже суботня школа по вивченню англійської мови. В конкурсі було обумовлено, що навчання дітей будуть проводитися, це теж десь якась наша ізюминка, студенти 3-4 курсів Прикарпатського університету і факультету іноземних мов. І ми оголосили конкурс. Я зустрічався з деканом в університеті, і ми вибрали на даний час двох дівчат, які це дівчата з Пньова, які закінчили третій курс англійської мови, і вони будуть займатися з цими дітьми. Під хорошу ідею відкриття школи вивчення англійської мови підставила матеріальне плече і українська сторона. Проект обумовлював, що якісь кошти виділяє наша сторона, бо американці, ви знаєте, якщо дають якісь гранти, обов'язково, щоб наша сторона дала якісь кошти. І
Вони видають. Так, от в цьому гранді обумовлено, що якби 1200 доларів виділяє школа, відділ освіти. Ну, і ці кошти якби переходять в приміщення. Тобто відділ освіти надає приміщення, опалювання, світло. І оце якби розраховується на 1200 доларів. А 1800 доларів, от у мене є контракт цей, і 1800 доларів – це йде на технічні засоби. Ми переговорили з директором школи, бо ці всі технічні засоби, які будуть придбані, залишаються в школі. Рік користується школа англійської мови, вивчення англійської мови, а потім ці всі технічні засоби переходять в школі. Ну, ми запланували, що ми закупимо два комп'ютери, закупимо два проектори на ці кошти і закупимо дві дошки проекційні на ці кошти. Ну, я думаю, що ми вкладемося. Крім того, виділяються кошти на чисто на папір, на фломастери для дітей. Тобто діти будуть користуватися цим всім безплатно. Ну, я думаю, що ідея, знаєте, зараз проблема дійсно вивчення англійської мови дуже велика постає для України. Бо, напевно, знаєте, я в свій час вивчав французьку мову. В університеті вивчав французьку мову, але я її мало знаю. Але поїхавши в Сполучені Штати Америки, походивши там до школи англійської мови, ну, рівень початківця для мене, я можу спілкуватися де-небудь. Ну, на даний час я часто буваю за кордоном, бо в мене живе син в Німеччині, то я з німцями спілкуюся на англійській мові спокійно. І я побачив, що в всьому світі знання англійської мови потрібні, і всі чомусь там від малого до великого, всі знають англійської мови, тобто на рівні розмовної. А наші люди в Україні щось слабо, особливо по селах. І ми навіть за іншою, школа буде працювати за іншою методикою. Не за тою методикою, яка є розроблена для школи такої. У нас буде методика зовсім інша, і я сподіваюся, це запозичена методика, якби мною, де я вивчав, і трошки з дівчатами обговоривши, вони дещо своє внесли, і ми сподіваємося, що ми цей процес якби зрушимо з місця, що діти з батьком будуть знати на рівні володіння розмовної мови. Тобто я даю вам питання, а ви мені відповідь. How are you? I am fine. Тепер ви мені питання. How are you? I am good. I am fine. Ця ідея, в принципі, починається вже ще з 99-го року. Свій час я був учасником програми Україно-американської програми «Громадські зв'язки» Community Connection за сприяння Держдепу Сполучених Штатів. І я є учасником цієї програми, виграв конкурс на той час. З нашої області 10 чоловік поїхали в 99-му році в Сполучені Штати Америки по програмі обмінів з питань проблем екології і охорони навколишнього середовища. Цікаве практичне починання, поглиблене вивчення розмовної англійської мови підтримали мешканці селища Битків. А реалізує навчальний курс у цій школі наша талановита молодь, що закінчує факультет англійської мови у Прикарпатському національному університеті. Я вважаю, що це хороша справа, тому що в нашому світі дуже популярна англійська мова. І так як наша англійська мова популярна, вона використовується в всьому світі. І я думаю, вважаю, що англійська мова потрібна дітям. І дуже вважаю, що пан Михайло Петрович дуже зробив гарне для батьківської школи і для дітей.